В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. В Миколаєві на вулиці Соборній відбулася інформаційна акція «Лабіринт можливостей». Тема – торгівля людьми. Присутні мали змогу спробувати себе у ролі мандрівників, які виїжджають за кордон на заробітки. Захід приурочили до Всесвітнього дня протидії торгівлі людьми, який відзначають 30 липня. Інформаційну роботу з перехожими організували представники Департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації. Я хочу сказати вам, що ми спеціально пішли таким шляхом для того, щоб дізнатися дійсно і відчути себе в тому, в тій ситуації, коли особа може бути підтверджена торгівлі людьми. Я хочу сказати, що дійсно це важлива проблема, і найбільше важливо вона в тому, що це є латентна, скрита проблема. І саме такі акції, вони спеціально розроблені для того, щоб залучити якомога більше людей. Протягом 2 годин в інтерактивній формі миколаївці та гості міста мали змогу отримати кваліфіковану консультацію щодо ризиків роботи за кордоном та отримати відповіді на інші питання, які їх цікавили. Коли людина буде мандрувати цим лабіринтом можливостей, вона буде проходити деякі станції. На кожній станції буде стояти людина, яка буде задавати якесь питання. Тобто в реальному житті це означає, що коли ми їдемо за кордон, ми також робимо, приймаємо деякі рішення. Що з собою брати, як їхати, які документи оформляти. От кожна людина буде проходити і обирати свій шлях. Ні, я не погоджусь, бо я не знаю, що там паркується. Може там наркотики. Виходів з лабіринту 2, один з яких свідчить, що учасник прийняв декілька невірних рішень, умовно перетинаючи кордон. Як виявилось, на сьогоднішній день для того, щоб поїхати за кордон, необхідно мати деяку інформацію хоча б. Я для себе зробила висновок, варто чи ні. Це був такий, якби, психологічний тест для мене. Я думаю, дуже важливо, особливо ось так, в центрі міста, ловити перехожих, тому що проблема є, і про неї треба казати. Треба, щоб якомога більше людей думали про те, що саме вони кладуть в свою валізу, коли їдуть за кордон. На що саме вони погоджуються, коли їдуть туди без договорів, без паспортів, без віз, і потім опиняються у чужій країні, навіть не знаючи адреси власного консульства. На жаль, на сьогоднішній день за 7 місяців цього року в Миколаївщині 14 людей постраждали від торгівлі людьми. Це, звісно, кращий показник по всій нашій державі, але це велика цифра, тому що в тому році було 11 людей, в цьому 14. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні з 12 до 13.00 у Миколаєві планується розводка Південно-Бухського, Варварівського, Інгульського та пішохідного понтонного мостів. Розводка необхідна для входу судна ГС-82 в акваторію державного підприємства Миколаївського суднобудівельного заводу. Детальніше про цю новину дивіться у наступних випусках телевізійних новин Миколаївщини. На цю годину це всі новини. Наступний випуск чекайте о 13.30. Гарного дня!